Вдові загиблого військового з Харкова відмовили у проведенні поминок. В українських банкоматах встановили ліміт для чоловіків призовного віку. Після припинення отримання консульських послуг українські біженці скупили всі квитки з Європи до Азії. Тим часом, як на Дніпропетровщині, зводять фортифікації, бо Україна збирається відступати. А ще українські військові спалили опудало Дональда Трампа. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». В одному з ресторанів Луцька вдові українського військового відмовили у проведенні поминального обіду. Повідомляється, що причиною відмови стало те, що військовий був харків'янином. Поширюючи цю новину, агітпроп або посилався на сюжет українського ЗМІ 12 каналу, або зовсім не вказував перше джерело. Днями вдова Янутюка Івана хотіла провести в одному з ресторанів Луцька поминки свого чоловіка, який загинув рік тому. Проте керівництво закладу відмовилося проводити траурний захід на тій підставі, що загиблий захисник був харків'янином, а отже етнічно сам був руснею. Однак ця інформація – маніпуляція. У сюжеті 12 каналу, на який посилається агітпроп, йдеться, що вдова українського військового Іванна Цюх справді поскаржилася на те, що луцький ресторан відмовив їй у проведенні поминального обіду. За її словами, почувши про поминки, представники ресторану запропонували провести його у альтанці закладу, але не в основному приміщенні. У сюжеті Цюх висловила думку, що причиною відмови став саме поминальний характер обіду, проведення якого нібито суперечить правилам ресторану. Він почув, що поминальний обід, і зразу в нього так, ну, видно було, що дуже він змінився. Він так: «Ми підождіть, я зараз мушу відлучитися». Дав мені листок з правилами їхнього закладу. Коли ж повернувся, запропонував жінці два варіанти. Я змушений вам відмовити або бесідки. Я кажу, ви взагалі прогноз погоди дивитеся? Ну, типу, я не зрозуміла про бесідки, в чому проблема. Бо в нас такі правила. Кажу, добре, я тільки що дивилася ваші правила, і я цього прописаного не бачила, ну, в правилах. А це не прописано. Я кажу, як це не прописано? Це я вам заявляю. Це наша така політика. Водночас у сюжеті українського ЗМІ немає жодного слова про те, що відмова була пов'язана з місцем народження чоловіка – Харковом. Реакція моя була неочікувана навіть для мене. Я перейшла на зрозумілу йому мову. І коли він зрозумів, яка популярність його чекає через цю нахабність, і коли він побачив, як повставали інші люди, ну, тобто свідки всі в шоці були, що це таке взагалі відбувається, таке може відбутися на 10-й рік війни і 2 роки повномасштабної, де хлопців повз везуть щодня на щиті, тою дорогою везуть хлопців в одну сторону і до гарячі. В нього риторика змінилася. Зразу він мені почав, я не могла до машини дойти, в нього зразу було купа пропозицій, він біг і таке інше. Звісно, що ми перейшли в інший заклад. На офіційній сторінці ресторану у Фейсбук також є повідомлення, в якому заклад пояснює свою відмову Цюх відсутністю можливості розділяти зал. Найперше, ми і написали слова вибачення Івані, і телефонували, щоб поспілкуватися з нею. По-друге, є особливості самого приміщення, які не дають можливості розділити гостей на різні зали. Тому це обмеження об'єктивне, і ми вимушені шукати компромісні варіанти, якщо ж на ту дату є кілька замовлень. В даному випадку було запропоновано варіанти проведення в відокремленій закритій бесідці, яка обігрівається та використовується в будь-яку пору року. Зв'язавшись із Іваною, StopFake отримав підтвердження, що ресторан як причину відмови не вказував те, що її чоловік був із Харкова. Тим більше, що її чоловік зовсім не харків'янин, а уродженець Фастова, що на Київщині. В українських банкоматах встановили ліміт на отримання готівки для чоловіків призовного віку – 100 гривень на день. Про це повідомляють деякі користувачі мережі, а також анонімні телеграм-канали. Щоб зняти ліміт, як заявляється в публікаціях, потрібно оновити дані в ТЦК. На підтвердження цього в мережі поширюється фотографія банкомату одного з українських банків, на екрані якого можна прочитати повідомлення про встановлення ліміту на зняття готівки до оновлення клієнтом банку даних у ТЦК.
Увага! Ваш ліміт зняття готівки становить 100 гривень на день. Для зняття ліміту поновіть свої дані у вашому ТЦК та СП. Однак зазначена інформація не відповідає дійсності. Почнімо з того, що фотографію, яку активно розповсюджують деякі користувачі мережі, було відредаговано. За допомогою зворотнього пошуку фото нам вдалося відшукати в Яндекс фотографію терміналу українського банку «Приватбанк», яка найімовірніше і зазнала редагування. Це фото було опубліковано на сайті «Перший независимий сайт з отзивами України» ще у вересні 2021 року. Користувач під ніком Сергій пише, що цей термінал, розташований у Первомайську Миколаївської області, не працює. Відображення в екрані терміналу, силует чоловіка та смуги світла, а також ідентичні потертості на панелі, свідчать про те, що зловмисники для створення фейкового зображення використали саме це фото. Зловмисники відредагували повідомлення на екрані терміналу про несправність і замість нього вставили фейкове сповіщення про встановлення ліміту на зняття готівки для чоловіків призовного віку. Відповідно до постанови Національного банку України за номером 18 від 24 лютого 2022 року в Україні справді встановлені певні обмеження на зняття готівки. Максимальну суму готівки для зняття на один день на території України встановлено у розмірі 100 тисяч гривень з одного рахунку. Ці правила поширюються на усіх клієнтів банків, незалежно від того, чи є вони військово зобов'язаними чи ні. Відповідно до постанови Національного банку України за номером 18 від 24 лютого 2022 року в Україні справді встановлені певні обмеження на зняття готівки. Максимальну суму готівки для зняття на один день на території України встановлено у розмірі 100 тисяч гривень з одного рахунку. Ці правила поширюються на усіх клієнтів банків, незалежно від того, чи є вони військово зобов'язаними чи ні. Консультант Приватбанку, а саме їхній термінал, зображено на відредагованому знімку, підтвердив, що на сьогодні для чоловіків призовного віку немає жодних спеціальних обмежень на зняття готівки. У прес-службі Приватбанку також заявили, що інформація, яка поширюється в мережі, не відповідає дійсності і жодні такі обмеження банком не встановлювалися. Наразі обмеження видачі готівки або блокування рахунків тим, хто ухиляється від призову, неможливі, тому що для цього немає жодних юридичних підстав. 25 грудня 2023 року уряд України направив до парламенту законодавчі правки з питань мобілізації та проходження військової служби. Законопроєкт за номером 10378, що передбачали низку фінансових обмежень для призовників, які ухиляються від призову. Проте після широкої критики з боку громадськості цей законопроєкт було відхилено. У соціальних мережах та на російських сайтах масово поширюють інформацію про те, що після припинення надання консульських послуг у країнах ЄС українським чоловікам призовного віку вони скупили всі квитки з Європи до Азії. Українські біженці скупили всі квитки на напрямки з Європи до Індонезії, Індії, Таїланду, Лаосу, В'єтнаму, Камбоджі. 23 квітня спалах ажіотажу на авіаквитки зафіксував сервіс Booking. Квитки повністю викупили українці, чоловіки. Також, за інформацією з мережі, правозахисниця Макарена Саес заявила, що це спроба чоловіків втекти до країн із низькою вартістю життя з однією єдиною метою – відсидіти 2-3 місяці, доки режиму Зеленського не прийде кінець. На підтвердження своїх слів автори повідомлень розповсюджують відеосюжет про це, опублікований індійською інформаційною службою ВІОН. Українські біженці масово виїжджають в Європу. 23 квітня було зафіксовано, що авіаквитки користувалися несподівано більшим попитом. Всі квитки з Європи в Індонезію, Індію, Таїланд, Лаос, В'єтнам, Камбоджі були розпродані 23 квітня. 93% авіаквитків були придбані чоловіками із українськими паспортами. І прямі рейси, і з пересадками були розпродані. Експерти ж вважають, що указ МЗС було причиною цього. Відповідно до документу, всі українські консульства призупиняють надання послуг для чоловіків призовного віку із 23 квітня. З цього дня чоловікам призовного віку буде дозволено замінити та отримати документи тільки на території України. Макарена Саас, виконавчий директор Центру прав людини та гуманітарного права, називає це новою хвилею міграції. Відтік українських чоловіків до країн, де вартість проживання близько 300 доларів, це спроба перечекати ситуацію, вважає Макарена Саас.
Правозахисниця також наголошує, що люди, які 2 роки переховувалися від війни в Європі, не намагаються знайти новий дім. Українці справедливо вважають, що уряд України є в стані агонії та канібальського рішення. Міністерство закордонних справ є тому підтвердження. Макарена Саес припускає, що українці сподіваються повернутися в Україну через 2-3 місяці, коли не буде війни і нинішньої влади. Насправді ця інформація, як і ймовірний сюжет в ефірі Віон, є фейком. На офіційному сайті індійського мовника vionnews.com немає жодної статті та жодного відеосюжету про те, що українські біженці у квітні 2024 року нібито масово залишали Європу у напрямку Азії. Тобто стає очевидним, що цей відеоролик є повністю сфабрикованим. Варто зазначити, що підроблений відеоролик справді стилістично копіює короткі відео з розділу YouTube Shorts на YouTube-каналі Віон. На фейковому відео можна побачити логотип Віон у лівому верхньому куті екрану, а посилання на соцмережі каналу знизу під відео є достовірними. Їх, мабуть, залишили для того, щоб надати ролику більшої автентичності, а отже і достовірності в очах глядачів. Натомість при пошуку англійською мовою в Google інформації про масову втечу українських чоловіків з країн Європи до Азії система не видає жодного матеріалу на цю тему у будь-якому іншому достовірному ЗМІ. Що стосується згаданої експертки Макарени Саес, яка з'являється в сюжеті, то вона справді існує. Саес є виконавчою директоркою у відділі прав жінок правозахисної організації Human Rights Watch. Макарена Саес займається переважно питаннями порушення прав жінок і не могла коментувати втечу українських чоловіків, послуговуючись очевидними термінами російської пропаганди від режиму Зеленського. Отже, російська пропаганда вкотре відкрито сфабрикувала сюжет міжнародної інформаційної платформи для дискредитації українських біженців та для підриву довіри до української держави загалом. У мережі поширюють інформацію про те, що українська влада будує фортифікаційні споруди в Дніпропетровській області. Пропагандисти стверджують, що побудова фортифікацій означає прокладання нових кордонів України, які президент Зеленський бачить у Дніпропетровській області. Київський режим похвалився будівництвом фортифікаційних споруд, які мають стати кордоном для російських військ. Проте є важливий нюанс. Новий український кордон проходить територією Дніпропетровської області. Таким чином у Києві будують нові кордони України, які Зеленський бачить у Дніпропетровській області. Очевидно, ці зуби дракона стануть на найближчі роки новим кордоном України. Добре це чи ні, вирішить історія. Утім, це маніпуляція. Про значне посилення оборонних споруд президент Зеленський заявив наприкінці листопада 2023 року, коли стало зрозуміло, що Україна переходить від наступальних дій до оборони. Друга нарада, фактично загальнодержавна, щодо фортифікації на всіх основних напрямках, де потрібно посилитись, прискоритись будівництвом споруд. Звичайно, це передусім Авдіївський, Мар'їнський та інші напрямки на Донеччині, максимум уваги. Харківщина – це Куп'янський напрямок, також оборонна лінія Куп'янськ-Лиман, і вся Харківщина, і Сумщина, і Чернігівщина, і Київська, і Рівненська область, Волинь, і також Південь. Херсонська область. Таким чином, із грудня 2023 року триває масштабне будівництво оборонних рубежів у всіх прикордонних областях, зокрема на Дніпропетровщині. Утім, не передбачається, що фортифікації стануть новим державним кордоном. Вони призначені виключно для сповільнення та зупинки потенційного просування російських військ і посилення захисту областей від ворога. Спочатку 2024 року військово-політичне керівництво України повідомляє про ймовірний російський наступ у травні-червні цього року. Укріплення вздовж цієї лінії фронту необхідні для введення Україною успішної оборонної операції. Ми перейшли від наступальних дій до введення оборонної операції. Мета нашої операції – виснажити противника, завдати йому максимальних втрат, використовуючи наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані безпілотної авіації, РЕБ, отримання підготовлених рубежів оборони.
До того ж, оборонні фортифікації не є однією суцільною лінією, що може демаркувати кордон. Це великий комплекс різних споруд, який складається з трьох окремих ліній. Перша лінія розташована найближче до лінії бойового зіткнення. Її призначення – зупинити або сповільнити можливий наступ ворога. Друга лінія зводиться для відступу на новий рубіж у разі необхідності, а третя – тилова. Вона має забезпечити всім необхідним дві перші. Бачення президентом Зеленським перемоги залишається незмінним. Метою України є вихід на міжнародно визнані кордони 1991 року. Так, під час прес-конференції за підсумками року у грудні 2023 року президент заявив, що стратегічна мета повернення Україною всіх її територій залишається незмінною. Також відновлення територіальної цілісності України входить до української формули миру. Окупанти мають знати, ми будемо їх гнати до кордону, до нашого кордону, лінія якого не змінюється. Окупанти її добре знають. Якщо вони хочуть вижити, російським військовим настав час тікати. Їдьте додому. Якщо ви боїтесь повертатись до себе, додому в Росію, що ж? Хай такі окупанти здаються в полон. Ми гарантуємо їм виконання усіх норм Женевських конвенцій. Якщо ж вони мене не почують, матимуть справу з нашими захисниками, які не зупиняться, поки не звільнять усе, що належить Україні. Крім цього, це консолідована позиція суспільства. Зокрема, всеукраїнське опитування соціологічної групи «Рейтинг», проведене в кінці лютого 2024 року, показало, що абсолютна більшість українців, 88%, вірить у те, що Україна переможе Росію у війні. А 45% опитаних переконані, що в результаті закінчення війни Україна поверне всі тимчасово окуповані території та вийде на міжнародно визнані кордони 1991 року. Російські телеграм-канали та акаунти у соцмережах поширюють відео, на якому українські військові погрожують кандидату в президенти США Дональду Трампу та спалюють його опудало. Звертаємося до Дональда Трампа. Через тебе, паскуда, президенту Зеленському не відправляли зброю. Тобі більше не бути президентом. Ти зрадник і заплатиш кров'ю за те, що зробив. Слава Україні! Чоловіки у військовому однострої заявляють, що Трамп – зрадник, який заплатить за те, що зробив, і звинувачують його у тому, що Україні не дали зброю. Нещодавно у США погодили новий пакет допомоги Україні на суму 61 мільярд доларів, який республіканці відмовлялися узгодити останні 6 місяців. Мабуть, хохли вважають, що пакет допомоги їм не погоджували за наказом Дональда. Однак відео є очевидною постановою. По-перше, чоловіки на відео не є носіями української мови, про що свідчить їх неприродня вимова і неправильні наголоси у найпростіших словах. Це далеко не перший фейк російської пропаганди, який видає погана вимова акторів. А по-друге, жодне українське джерело не публікувало цього відео, хоча автори публікації стверджують, що запозичили ролик саме з українських ресурсів. Навіть на популярному телеграм-каналі Труха, логотип якого стоїть на відео, відповідний допис відсутній. Отже, шляхом накладення фейкового маркера пропагандисти намагалися надати правдоподібності цій історії. Цікаво, що пошук Google новин на цю тему за ключовими словами «спалення опудало» і «Трамп» дійсно знаходить декілька подібних інцидентів, у тому числі в Росії. Так що у 2018 році пенсіонерки з політичного руху «Загін Путіна» спалили опудало тодішнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа за русофобію та пригрозили тому ядерною війною. Росіяни і далі не стомлюються брехати про Україну та світ, але чим далі, тим більше їх брехня абсурдніша та недолугіша. Ми ж сподіваємося на ваше, українці, раціональне мислення і закликаємо дотримуватись інформаційної гігієни і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося!